19 вересня за церковним календарем відзначають Михайлове чудо. Цей день православні згадують диво, яке сталося приблизно 4-го століття. За легендою, архистратиг Михаїл врятував від розрухи християнський храм. Обов'язково у цей день ставлять загальну свічку і служать молебень. Вже у церкві люди просили щастя, миру сім'ї, достатку та здоров'я. На Михайлове чудо не прийнято сваритися та сперечатися. Потрібно вирішувати все мирним шляхом. В народі цей день вважається страшним святом, адже наші предки знали, хто порушить традицію цього дня, буде покараний святим. Ламатимуться інструменти, робота не йтиме на лад та навіть можна отримати травму. В давнину казали – не бійся чорта, бійся чудо. У наш час люди дотримуються традицій та деякі навіть продовжують чудити.